До пізньої ночі слідчі ГПУ проводили обшуки в Ірпені та Бучі. Спочатку в обидвох міських радах, а вже потім завітали до будинку бучанського мера Анатолія Федорука. Слідчі вже відзвітували, під час обшуків знайшли те, чого шукали – документи на незаконне заволодіння 900 гектарів лісу в Бучі. Після обшуків до преси вийшов сам Федорук і всі заяви слідчих спростував та назвав нісенітницею. А ліс, каже, то взагалі власність міста і місцева влада все робила задля громади. Тими виїзними засіданнями 900 гектар. На сьогоднішній день, виходячи із таких недолугих рішень, а особливо тлумачень, які дають навіть представники Генеральної прокуратури, получається Буча за межами населеної Бучі. З 98-го року по даний період міська рада, її представницькі органи, виконавчі комітети діяли і діють в інтересах територіальної громади і її громадян. Про обшуки посадовців генеральний прокурор України Юрій Луценко говорив на Закарпатті, куди він був з робочим візитом. Каже, розкрадання землі в Бучі нарешті покладено край. Я глибоко переконаний, що крадіжка такого величезного масиву, як 890 гектарів лісу біля столиці, це багато мільярдів грошей, яка має призвести до важкого покарання. В цій справі ми отримали всю інформацію для подальшого продовження слідства і визначення міри запобіжного заходу у суді. Який він буде, покаже підозра. Вона буде висунута їм найближчі.